Військовий оркестр піднімає дух наших захисників. Сьогодні в нашій студії дівчина, яка постійно знаходиться на передовій і своїми концертами, своїм сольним виступом може підняти не лише хлопців і дівчат, а й усіх, хто приходять на концерти. Дуже раді, що сьогодні ви у нас. Юлія Корольова, молодша сержантка, командирка відділення 5-го військового оркестру і солістка, звичайно ж, військового оркестру. Ми більше дізнаємося сьогодні про роботу військового оркестру, наскільки це зараз потрібно. Юля, ну я хотіла з цього і почати, запитати вас, яку ж місію виконує військовий оркестр у війну? Це надзвичайно велика праця, я скажу так. Я колись служила в піхоті, ви про це знаєте. Я вже до вас приходила в студію і розповідала про це. Я була по два боки, як сказати, барикад. Зі сторони військового, який зі зброєю, і зі сторони військового, який дає концерти. І я скажу так, що там безпосередньо, де люди зі зброєю, дуже важко, дуже відповідально і дуже треба. А тут, де я стою на сцені, це теж дуже важко емоційно, дуже відповідально і це дуже-дуже треба для наших людей, для нашої країни і для нашої держави. Вже понад 18 місяців музиканти військових оркестрів знаходяться у полоні. Ми зараз не можемо не зачепити цю тему, вона дуже болюча для нас. І ми знаємо, що і не випускають, вони не можуть звідти, їх не обмінюють. Ось ми чули нещодавно, що з двома таки одного повернули, так? Двох повернули. Юля, розкажіть, будь ласка, що вам відомо? Можливо, є якісь контакти? Є військовий оркестр 36-ї морської піхоти, бригади 36-ї морської піхоти. Цей оркестр зараз знаходиться в полоні у рашистів, росіян. Він знаходився, коли почалась повномасштабна війна, в місті Маріуполь. Там базувалася їхня бригада. І, на жаль, сталося так, що їх росіяни взяли в полон. Про них відомо, я знаю одне, що один із цих військовослужбовців-музикантів загинув, на жаль. Це саксофоніст в полоні. Це саксофоніст, якому 22 роки. Тіло його передане на територію України. Він захоронений у себе на Миколаївщині. Там, де він виріс. Знаю, що двох повернули. Повернули, чи точно, чи ні. Ну, я знаю, що їх вроді би повернули. А де вони, що вони, я про них, на жаль, нічого не знаю. Так само я не знаю, що із тими людьми, які знаходяться в полоні. Я впевнена, що їх катують, впевнена, що їх морять, що їх там до них відносяться, так як, на жаль, до кожного нашого полоненого жахливо. Це в цьому я, на жаль, впевнена. Але їх не міняють і не відпускають. Моя думка, чому так роблять? Тому що оркестр – це невід'ємна частина Збройних сил України. Це обличчя наших Збройних сил. Юль, насправді дуже важко чути взагалі про це і про те, що відбувається і як в полоні. І найтяжче знати про те, що немає ніяких даних, відомостей і нічого ми не знаємо. І це взагалі, і не знаємо, чи ведуться переговори. Переговори ведуться, це я знаю, ведуться переговори. У нас в Україні є один представник музичної культури, який цим займається. Але більш розширеної інформації для суспільства поки що немає. Але люди про них пам'ятають. Є дружина диригента цієї бригади, який теж знаходиться в полоні. Вона б'ється, як вам сказати, як риба об лід, щоб повернути оркестр до України. Вона старається. Я впевнена, що це вийде, але, на жаль, багато часу проходить і люди знаходяться там. І гинуть, що найстрашніше. Гинуть. Там є і дівчата, і хлопці. Вони до війни, до повномасштабної, займалися такою творчістю своєю розширеною. Вони виступали, давали концерти для збору коштів. Ну, займалися всім тим, що відповідає оркестру. І зараз, на жаль, вони вже скільки місяців знаходяться в полоні, і нічого про них не відомо, це страшно. Мені дуже шкода близьких їхніх, тому що я б не знаю, як би я б себе поводила, якщо б я не знала, що з моїм родичем, який знаходиться в полоні, чесно, це жахливо.
Справді жахливо. Юль, а як ви потрапили зараз у військовий оркестр? Тобто ви почали ось таку вже діяльність? Тобто у вас вона вже давно почалася от як військової, а зараз ви вже у військовому оркестрі? З перших днів повномасштабного вторгнення я вийшла на службу. І сталося так, що я займалася своєю службою як там військовослужбовець, і я познайомилася з нашим оркестром, Дніпропетровським, оркестром «Ока Схід». І вони тоді, командир військового оркестру «Ока Схід» Олександр Віталійович Жарій, сформував концертно-польовий гурт «На зустріч сонцю». Вони ним їздили в зони бойових дій, давали концерти. Як людина, яка дуже любить фронт, дуже просилася з ними. Трішки сказала, що вмію співати, вони мене послухали, взяли до себе. І я перейшла служити офіційно в «Ока Схід». А ми зараз бачимо, як відбуваються у вас концерти, як ви все там на полі виставляєте. Там є і музика, і скільки багато. Це безпосередньо концерт відбувався на полігоні, не скажу якому, але гарний полігон, де готують наших бійців для боротьби з тими клятими рашистами. У нас, а це безпосередньо відбувався концерт в Запорізькій області, це був день розвідки нашої військової, там написано «Хлопця навіть на спині». Ну, Юль, ми чули, як ви співаєте, ми знаємо, що маєте чарівний голос. Дякую. І все, що вдається заспівати, то воно все на ура сприймається. Дякую. Люди люблять вас слухати. Дякую. Чи приходять іще і цивільні, які десь там є? Приходять. Буває таке, що приходять цивільні, але, на жаль, такі міста, куди ми їздимо в зону бойових дій, на жаль, там вже цивільних не також багато залишилося, там знаходяться одні військові, яким ми даємо концерт. Буває таке, що ми їздимо не так уже далеко від фронту, є дітки там, ми дітки приходять, цивільні приходять, але більше все-таки військові наші. Ми зараз бачимо світлини, там, де ви спілкуєтеся не лише з військовими, а і є ті люди, які приходять послухати. Це рашистський ленд-ліз. Це техніка. А це їхні наряди, які вони позалишали, драпаючи з Херсона на лівий берег. Ось тут ми бачимо, що ви спілкуєтеся активно дуже. І ви так вже вас впізнають. Вас впізнають після вашої такої вже діяльності як солістки, ну до того, як ви були ще військовою, так? Трішки впізнають. У нас Дніпро місце велике, але от мене, де я проживаю, там район дуже здоровий. І я заходжу в магазин, ми ж не знаємо один одного так часто, ну так щільно всі. А жіночка каже, я вас знаю, я вас бачила. Військові дуже хлопців пізнають. Мені то, що цивільні, це класно, це гарно. Я дуже хочу, щоб наші військові, не те, що вони нас пізнавали, хочу, щоб ми їм допомагали морально. Я знаю, що бути на фронті безпосередньо – це так тяжко. І я бачу ці очі, коли ми приїжджаємо до них і ми даємо їм концерт, як у них горять очі, вони починають танцювати. Були такі случаї, що хлопці на костелях почали там танцювати, тому що ну, ми їх розвеселили трішки, і це найголовніше. І це найголовніше. У вас є харизма, такий характер, ви кого хочеш розвеселити і піднімати. Дякую, я стараюсь. Є таке, ну, така оця жилка я ваша. Я завжди залишаюся сама собою, завжди, завжди. Є такі от случаї, що треба там десь бути більш серйозною, там все і так, я можу бути і серйозною, якою хочеш, але я і я. Правильно. Весела. Хто формує той репертуар, з яким ви точно знаєте, що ці пісні будуть сприйматися? Де ми всі, в нас колектив такий, ми всі, ми от комусь якась пісня сподобалась, він приходить і каже, а в мене є ідея, я можу там, давайте заспіваємо цю пісню, впевнена там чи впевнений, хлопцям вона сподобається. Ми всі сідаємо, думаємо, як її можемо зіграти, наші хлопці-музиканти починають там підбирати ноти і грати. Я взагалі вибираю такі пісні з матюками. От я люблю, я такі пропоную нашому диригенту матюками про кацапів, бо вони так нагидли, надоїли і всім вже сидять поперек горла, що мені хочеться в пісні виразити це. От матюкатися я не можу при там десь, а от виразити в пісні я це можу. А буває таке, що пропонуємо якісь пісні там про згадку за нашими там загиблими полеглими військовими. Бувають такі пісні, що патріотичні. Ми вибираємо всі разом. Нас нема такого, що хтось там
вирішив, там, і ми сформували там якусь одну, один там листок, де написано всі твори, які ми будемо співати. Ми, у нас вже і таких творів багато, ми дивимося по ситуації. От є такі міста, де недоцільно співати от, для хлопців щось сумне, тому що у них і так багато там втрат, тяжка обстановка. І ми співаємо для них, даємо веселі якісь концерти, дивимося по обстановці, що їх це заводи, більше їм треба веселого. Є такі виступи, що хлопці самі просять, заспівайте нам, будь ласка, щось таке, щоб ми могли згадати полеглих в цій війні, наших там побратимів, посестер. Ми співаємо їм те, що вони просять. Буває таке, що ми сядемо, і якийсь воїн підходить, каже, а можна ми з вами там заспівайте мені там ніч, яка місячна, зоряна, ясна. І ми починаємо, а вони самі підхвачують і починають самі співати. Виходить, що не ми їм співаємо, а вони нам дають концерт. І це дуже буває так круто. Ну, Юль, ви можете і посміятися, і поплакати разом. Можу, поплакати можу. Ой, як можу. Я бачила, що от справді знаю, як ви спілкуєтеся. От ви з такою щирою душею підходите до кожного солдата, ви можете її розцілувати можу. І сказати йому все, що потрібно. І саме такі люди повинні бути в оркестрі. Я не знаю, як вас до вас оркестр жив, але от мені здається, що ви якраз додали отого промінчика. Дякую, дякую. Ну от справді формується команда, і ми бачимо зараз на світлинах, що є у вас, мабуть, і дозвілля, так? Таке дозвілля у нас, нас запропонували нам знятися в шоу «Леся Нікітюк», і там шоу було не просто, що ми приїхали, знялися в шоу, там виграли щось або не виграли. Дякуючи цьому шоу, ми, Леся Іванівна там збирала цим шоу нам на одну з наших українських бригад кошти, і за ці кошти, виходить, що ми прийняли участь в донатах, тільки на телебаченні. Ось, і вона зібрала кошти, і ця бригада, там, вони були передані на цю бригаду, на яку ми там хотіли. Так що дозвілля в нас, як сказати таке дозвілля, є вихідні дні, дозвілля в кожного по-різне, бо в кожного є своя родина. А буває таке, що і вихідних немає, що там ну, є запроси поїхати комусь заспівати. Я з радістю, я б кожен день би їздила, аби тільки там було де покупатися і додому приїхати, там іноді дитину обняти, поцілувати і поїхати далі. І весь поховання, від яких теж ніхто не від... Ну, військовий оркестр обов'язково їздить і на поховання. Наш оркестр забезпечує так, як і всі державні свята, там, обласні, так само, як і польові концерти для воїнів, так само, як збір донатів, коштів. Ми, буває таке, що якісь там концерти проводимо, фестивалі. Там. Це дуже рідко бувало, бува, що ми там можемо щось зібрати. І, на жаль, без цього ніяк це поховання, бо ми не росіяни, ми так не кидаємо своїх воїнів. Ми повинні їх героя привести в останню путь із великим з почестями, щоб його запам'ятали всі його близькі, рідні, і щоб нам не стидно було потім перед його побратимами. Ну, це переважно інструментальний супровід? Це буває таке, якщо масове поховання, їде весь оркестр, грає Державний гімн України, сигнал шани. І буває там кожного дня там одна двойка або дві двойки їдуть на поховання, це сигнал шани, барабанщик і трубач. Ну, все одно це музичний супровід. Це музичний я маю на увазі, супровід. Що ну, вокальних партій Божу, пасі, вокального, що, слава Богу, не спів... Чек, слава Богу, не слава Богу, угу. Неправильно сказала. Нас не було. Чому? Є таке, я бачила відео, що воїн, який загинув, в Закарпатті його похоронили, і його побратими співали таку жалюбну пісню йому на кладовищі. Це практика, вже в практиці таке вже є. Таке. Угу. Так, але у нас тільки гімн України. А, Юль, з приводу фестивалів, от ви почали вже про це говорити. Ми знаємо, що військові оркестри, особливо раніше, дуже часто брали участь у різних фестивалях. Так. І це справді таке було величезне дійство, адже ми бачили тоді не один навіть оркестр, а угу. декілька, які є на території України, угу. і взагалі вони можуть бути і міжнародними, так? Так. Що зараз у війну? Чи проводяться такі, чи це не до того зараз? Я вважаю, що це до того, це треба. Розкажу, чому. Весь наш люд томився від цього всього страшного, що відбувається. Військовим на фронті ми можемо трішки зарадити, дати їм відпочити. От. А цим людям, які знаходяться от в нас в місцях, в
тилу, як би так сказати, їм теж треба трішки відпочивати. Це відпочинок, не говорю я про те, що треба там, вибачте, вживати там спиртні напої або там погано себе вести, десь там розгулювати, ну там таке. Такого робити не треба. Можна зробити гарний фестиваль, на якому виступить військовий якийсь оркестр, ще там виступить який-то там, не знаю, виставка картин або там якесь телебачення, кіно. Дякуючи цьому, ми зможемо зібрати кошти для наших хлопців, там закупити їм якийсь дрон, там просто донати, не робити там якийсь платний за білет там кошти брати. Хто скільки зможе, будь ласка, киньте. І люди відпочинуть. І ми, як військові музиканти, не забудемо свою творчість. Ми будемо, ну як військовий музикант, це така професія, що ти не можеш день щось не зіграти, тобі треба, бо це як наркотик, тобі воно треба. Ось, і ми нічого не забудемо по своїй справі військовій, і люди трішки відпочинуть морально, бо фізична втома – то одне, ти там поспав 20 хвилин, там, 4 час, годину, там, і тобі стало легше, а моральна втома, вона не лікується. Треба тільки відпочити морально, забутися, подивитися щось гарне, файне, і природу там або пісню послухати, або там подивитися якийсь фестиваль гарний. Юль, а ну такі фестивалі будуть? Я сподіваюся, дуже будуть. У нас був такий фестиваль один раз, це був в Умані. Ми там збирали теж кошти для ЗСУ, зібрали понад 180 тисяч. Кажуть, а може трішки більше, я точно суму не пам'ятаю. Закупили дрони, там все для наших військових. Це був просто фестиваль, люди прийшли, послухали наш концерт, поїли смачну українську кухню, посмакували і пішли по домам. Це не до ночі, там без дискотек, без цього всього. Просто красиву музику послухали українську, підняли собі морально-психологічний стан, зрозуміли, що Росія – це… Матюкатися не буду. Зрозуміли, що треба далі боротися і бити москаля всім разом. Юль, а які є ваші улюблені пісні, от, без яких не проходить жоден концерт військового оркестру? Зрозуміло, що це зродились ми великої години, тому що ми зродилися великої години. Наші воїни дуже люблять пісню «Воїни світла». Ми її співаємо взагалі вже на завершення нашої концертного такого от концерту, міні-концерту для воїнів. Дуже мені подобається пісня «Кацапи» гурту «Тік». Де чому ми вас маємо питати, як жити нам на власній землі? От мені дуже вона подобається. Ми співаємо пісні з матюками, трішки мені подобається. Там «Русський варін корабль пішов би ти там». Такі. І моя найулюбленіша – це коли ми співаємо разом із нашими військовими «Червону руту». От ми, хлопці нам там акомпонують, а наші військові починають співати, ми їм трішки там допомагаємо. Бо на початку наших виступів наш диригент говорить, ми не привезли вам як такий великий концерт, ми приїхали поспівати разом з вами, щоб ви там ці 20 хвилин там трішки відпочили. І не може ніяк закінчитись наш концерт, це завжди гімн України, з нашими захисниками ми співаємо разом. Юль, ну я просто не можу ж відпустити вас, не почувши хоча б маленький шматочок. Яку вам заспівати пісню? Що вам хочете? На ваш розсуд. От що вам до душі зараз було би? Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, де трохи поплавився їх інвентар. Байрактар! Байрактар! От і все. Юлія Корольова сьогодні була в нашій студії, солістка військового оркестру. Дякуємо вам. Приходьте на наші концерти, якщо вони в найближчий час будуть. Обов'язково, так. Донатимо разом. Донатимо і допомагаємо нашим ЗСУ. Ідемо до перемоги разом. Разом. Тільки разом. Дякую вам. Дякую ми зустрінемося за декілька хвилин. Дякую.